На годиннику у нас 22:00. Ми сідаємо в службовий транспорт і починаємо працювати. Комендантська година у нас в місті Києві з 23:00 до 5:00 ранку. А з 22:00 ми починаємо відповідно до протоколу цивільно-військової адміністрації, перевіряємо закриття закладів харчування. Основним завданням під час комендантської години – це забезпечення порядку та безпеки всіх громадян. А також це боротьба з диверсійно-розвідувальними групами, мародерами, а також безпека під час так званих ракетних обстрілів, артилерійських обстрілів, а також атака дронів. Щоб люди менш перебували на вулиці, в даний комендантський час працівники поліції, а також військовослужбовці користуються певними правами, а громадяни обмежені в певних правах. Тобто це пересування тільки по перепускам, спеціальними перепусками. Все. Це у нас арсенальна пункт. Знаходиться декілька закладів харчування. Ну, як бачите, світла нема вже і заклади закриті. Ну, ми зараз для безпеки все пройдемо, перевіримо, що дійсно все зачинено. Дві хвилини. Сильно міняється, зразу бачимо, що людей нема. Тобто взагалі, якщо брати до війни, да, то до військового стану, то у нас в місті Києві як би, життя продовжується, клуби, різні заклади, люди відпочивають, то зараз люди, більшість людей розуміють, що в державі така обстановка, військовий стан, то вони розуміють і зразу ховаються. Ну, і за час військового стану воно видно, дуже видно, як місто просто після 23:00 пусте. Сталося, визвав таксі. Таксі довго відмовлялося від заказу. Останній таксіст прийняв заказ і ми їхали. Поспішали і не встигли трішки до комендантської години. Взагалі, чи вам не страшно? Ні, я переживаю, ну, тому що це зараз такий стан в країні, і я не можу сказати, що потрібно відповідальності якусь нести за ціну. За 7 місяців кожні вихідні, та не тільки вихідні, в будні дні працівники поліції постійно перевіряють заклади, а також людей. Тому людей все менше і менше, менше. Більш почали розуміти, що не потрібно знаходитися. Кажіть правду. Спішу додому. Звідки? Що зробили? Чи вам що зробили? Там адреса є. Чи вам зробили щось? Ні, я спішу дуже додому просто. Це дивіться, в місті Києві що робите? Живу і працюю, і вчуся. Де працюєте і де вчитесь? Навчаєтесь де? Університет імені Тараса Шевченка. На кого навчитесь? Фізік-оптік. Фізичний факультет. А чому не встигли додому? Я затримався на роботі. А де працюєте? Не переживайте, все добре. Все добре. Хвилюється вперше за 7 місяців військово-воєнного стану. Затримався на роботі і бачите, як переживає, біжить. До дівчини додому. Так що все добре. 19 повних років під мобілізацію не підпадає на даний час. Тобто повістку йому виписувати. Немає сенсу. Чому не встиг? Не встиг. Визови групу, хай приїде.
представники військкомату даній особі виписують повістку до військового комісаріату. Доставляти до районного відділу його не будуть. Перевірили його документи, в розшуку не числяться. Дадуть йому повістку і буде чекати, коли запрацює громадський транспорт. Наша функція як представники військкомату міста Києва, одного з районів міста Києва, перевірити, чи стоїть людина на військовому обліку, коли відвідувала військкомат останній раз. І у вигляді попередження, або ж, скажімо так, у вигляді якогось профілактичного заходу, ми запрошуємо його для проходження медичної комісії або поновлення даних в військкомат. А це не обов'язково значить, що людина відправляється там підписувати контракт, там служити, там військову підготовку? Ні, це не покарання. Це, скажімо так, це попередження і, ну, скажімо, спосіб для тих, хто порушує статті адміністративного кодексу. Просто, щоб їх ще звернути увагу на те, що крім там штрафу або попередження, вони ще матимуть справу з військкоматом, як теж, скажімо, спосіб їх відмовити від подальшого порушення закону